вирушили на розшуки. Тотошко не залишився у палаці, він поважно їхав на спині свого великого четвероногого друга. Вони йшли, поки не дісталися до місця битви з летючими мавпами, і там розпочали пошуки. Залізного дроворуба витягли з міжгір'я разом з його сокирою. Вузлика з одежею та злинялою запилену голову страшила знайшли на вершечку гори. Еллі заплакала, побачивши жалюгідні рештки своїх вірних друзів. Експедиція повернулася до палацу, і мигуни взялись до діла. Костюм страшила було випрано, зашито і напхано свіжою соломою. І ось, будь ласка, перед Еллі стояв її любий страшило. Але він не міг ні розмовляти, ні дивитися, бо всі фарби на його обличчі поблякли від сонця, і в нього не було ні рота, ні очей. Мигуни принесли пензлик та фарби, і Еллі почала підмальовувати страшилові очі і рота. Тільки-но з'явилося перше око, він тут же весело підморгнув дівчинці. «Потерпи, друже», – лагідно мовила Еллі, – «а то будеш косооким». Та страшилові було не сила чекати. Ще його рот був незакінченим, а він уже базікав. «Прошти, прошти, старже, пробри, хробри, я страшило хоробрий і спритний. Ох, яка ж радість, я знову-знову зеллі!» Веселий страшило обіймав своїми м'якими руками Еллі, Лева і Тотошка. Еллі запитала мигунів, чи бува немає серед них умільців-ковалів. Виявилося, що країна здавна славиться чудовими годинникарями, ювелірами, механіками. Дізнавшись, що йдеться про відновлення залізного чоловіка, Елліного товариша, мигуни запевнили її, що кожен з них готовий зробити все для феї рятівної води, так вони прозвали дівчинку. Відновити дроворуба було не так просто, як страшило. Найкращий майстер країни Лестер 3 дні і 4 ночі мудрував над його понівеченим складним механізмом. Він і його помічники стукали молотками, пиляли терпугами, клепали, паяли, полірували. І ось настала та щаслива мить, коли залізний дроворуб стояв перед Еллі. Він був зовсім як новенький, аби не латки накладені там, де залізо наскрізь було пробите об каміння. Та дроворуб не зважав на латки. Після ремонту він став іще гарніший. Мигуни його відшліфували, і він так блищав, що на нього було боляче дивитись. Вони відремонтували його сокиру, зробили до неї золоте топорище замість поламаного дерев'яного. Мигуни взагалі любили все блискуче. Потім дроворуба скрізь супроводжували йорби дітлахів і дорослих, які витріщили на нього очі. Сльози радощів ринули з очей залізного дроворуба, коли він знову побачив своїх друзів. Страшило і Еллі витирали йому сльози ліловим рушником, побоюючись, щоб не заіржавіли його щелепи. Еллі теж плакала від радощів, і навіть полохливий лев пустив сльозу. Лев так часто витирав очі хвостом, що китичка його зволожилася, і левові довелося вибігти на подвір'я, щоб просушити хвоста на сонечку. З нагоди всіх цих радісних подій у палаці влаштували веселий банкет.
Елі та її друзі сиділи на почесних місцях, і на їх честь було випито чимало келихів лимонаду та фруктового квасу. Один з гостей навіть запропонував, щоб віднині на честь феї рятівної води кожний мигун вмивався 5 разів на день. Після довгих суперечок погодились, що досить буде й 3. Друзі провели ще кілька щасливих днів у фіолетовому палаці серед мигунів і почали збиратися у дорогу назад. «Треба йти до Гудвіна. Він повинен виконати свої обіцянки», – мовила Еллі. «О, нарешті я одержу свій мозок», – вигукнув Страшило. «А я серце», – сказав залізний дроворуб. «А я сміливість», – рикнув полохливий лев. «А я повернусь до тата і мами до Канзасу», – сказала Еллі і заплескала в долоні. «І там я провчу того хвалька Гектора», – додав Тотошко. Вранці вони скликали мигунів і тепло попрощалися з ними. Із натовпу вийшли 3 сивобородих діди, звернулись до залізного дроворуба і поштиво прохали його залишитися правителем їхньої країни. Мигунам дуже подобався сліпучо-блискучий залізний дроворуб, його струнка постава, коли він велично крокував із золотою сокирою на плечі. «Залишайтеся з нами», – просили його мигуни. «Ми такі безпомічні й несміливі. Нам потрібен король, який міг би захистити нас від ворогів. Раптом на нас нападає якась зла чаклунка і знову поневолить нас. Ми дуже просимо вас». Від самої лише згадки про злу чаклунку мигуни заволали від жаху. «Немає більше злих чаклунок у країні Гудвіна», – гордо заперечив Страшило. «Ми з Еллі знищили їх усіх». Мигуни витерли сльози і сказали: «Подумайте, який вигідний правитель, котрий не їсть, не п'є, отже не обтяжуватиме нас податками. І коли він постраждає в бою з ворогами, ми зможемо відремонтувати його. У нас уже є досвід». Залізного дроворуба це втішило. «Зараз я не можу розлучатися з Еллі», – мовив він. «І мені треба одержати в смарагдовому місті серце. Але потім я подумаю, можливо, і повернусь до вас». Мигуни зраділи і веселими вигуками «Ура!» проводжали мандрівників. Уся компанія одержала коштовні подарунки. Еллі вручили браслет з алмазами, залізному дроворубові зробили красиву золоту маслянку, оздоблену дорогоцінними камінчиками, а Страшилові – чудовий ціпок з навалдашником із слонової кістки, і до капелюха підвісили срібні дзвіночки з чудовим передзвоном. Страшило надзвичайно загордився подарунками. Ступаючи, він далеко виставляв руку з ціпком і потрушував головою, аби вдосталь насолодитися мелодійним передзвоном дзвіночків. Незабаром усе це йому набридло, і він став поводитися, як і раніше. Лев і Тотошко одержали золоті ошейники. Леву ошейник спочатку не сподобався, але майстер Лестер повідав йому, що всі царі носять золоті ошейники. І тоді лев змирився з цією неприємною прикрасою. «Коли мене наділять сміливістю», – мовив лев, «то я стану царем звірів, отже мені заздалегідь треба звикати до цієї штукенції». Повернення до смарагдового міста.
фіолетове місто мигунів лишилося позаду. Мандрівники йшли на захід. Еллі була у золотій шапці. Дівчинка випадково наділа її у кімнаті Бастінди. Вона не знала про чарівну силу шапки, але та сподобалась дівчинці, і Еллі наділа її. Вони йшли весело і сподівались за 2-3 дні дістатися до Смарагдового міста. Та в горах, де вони билися з летючими мавпами, подорожні збилися з дороги і пішли в інший бік. Дні минали за днями, а вежі Смарагдового міста не з'являлися на бідноколі. Харчі закінчувалися, і Еллі стурбовано думала про майбутнє. Одного разу, коли мандрівники відпочивали, дівчинка раптом згадала про свисток, подарований їй королевою мишею. «А що, коли я свисну?» Еллі тричі дмухнула у свисток, у траві зашелестіло, і на галяву вибігла королева польових мишей. «Ласкаво просимо!» – радісно вигукнули подорожні, а дроворуб ухопив за ошейника невгомовного тотошка. «Чого бажаєте, друзі мої?» – запитала королева Раміна своїх. Та належала до роду фей і знала таємниці вжитку всіляких чарівних речей. «Викличте летючих мавп, і вони перенесуть вас куди треба». Почувши про летючих мавп, залізний дроворуб затремтів, а страшила зіщулився з жаху. Полохливий лев замахав кошлатою гривою. «Знову летючі мавпи! Дякую, красненько, я з ними вже добре знайомий. І як на мене, ці тварі гірші за шаблезубих тигрів!» Раміна розсміялася. «Мавпи покірно служать володареві золотої шапки. Погляньте на підкладку, там все написано, що треба робити». Еллі зазирнула всередину. «Ми врятовані, друзі мої!» – весело вигукнула вона. «Я залишаю вас!» – з гідністю мовила королева миша. «Наш рід давно ворогує з летючими мавпами. До побачення!» «До побачення! Спасибі!» – прокричали мандрівники. І Раміна зникла. Еллі почала вимовляти чарівні слова, написані на підкладці. «Бамбара чуфара, лорики йорики!» «Бамбара чуфара?» – здивовано перепитав страшило. «Ох, будь ласка, не заважай!» – попрохала Еллі і читала далі. «Пікапу, трикапу, скорики морики!» «Скорики морики!» – прошепотів страшило. «З'явіться переді мною, летючі мавпи!» Голосно закричала Еллі, і в повітрі зашуміла зграя летючих мавп. Мандрівники мимоволі пригнули голови до землі, згадавши минулу зустріч з мавпами. Однак зграя тихенько приземлилася, і вожак Уорра поштиво вклонився Еллі. «Що накажете, володарка золотої шапки? Відвезіть нас до Смарагдового міста». «Буде виконано», –
Мить і мандрівники опинилися високо в повітрі. Вожак летючих мавп і його дружина несли Еллі. Страшило й залізний дроворуб їхали верхи. Лева підхопила кілька чужих мавп. Молоденька мавпочка тягла Тотошка, а песик гавкав на неї і намагався вкусити. Спочатку мандрівникам було страшно, та невдовзі вони заспокоїлись, бачачи, як вільно почувають мавпи в повітрі. «А чому ви слухаєтеся володаря Золотої Шапки?» – запитала Еллі. Уора розповів їй історію про те, як багато століть назад плем'я летючих мавп образило всемогутню фею. Щоб покарати їх, фея пошила чарівну шапку. Летючі мавпи мусять виконати три бажання володаря шапки, і після цього він втрачає над ними владу. Та коли шапка переходить до іншого, той може знову наказувати мавпячому племені. Першою володаркою золотої шапки була фея, яка її пошила. Потім шапка безліч разів переходила із рук в руки, доки не потрапила до рук злої Бастінди, а від неї до Еллі. За годину на обрії забовваніли вежі смарагдового міста, і мавпи обережно опустили Еллі та її супутників біля самісінької брами на шлях, вибрукуваний жовтою цеглою. Зграя знову здійнялася в повітря і з галасом зникла. Еллі подзвонила в браму. Вийшов Фарамант і страшенно здивувався. «Ви повернулися?» «Як бачите», – з гідністю відповів Страшило. «Але ж ви відправилися до злої чаклунки фіолетової країни?» «Ми були у неї», – відповів Страшило і поважно стукнув ціпком об землю. «Щоправда, не можемо похвалитися, що ми там весело провели час. І ви залишили фіолетову країну без дозволу Бастінди?» – допитувався здивований вартовий. «А ми й не питали у неї дозволу», – продовжував Страшило. «Ви знаєте, вона розтанула». «Як? Розтанула? Чудова, прекрасна новина! Але ж хто її розтопив?» «Еллі, звичайно», – поважно відповів Лев. Вартовий брами низенько вклонився Еллі, повів мандрівників до своєї кімнати і знову надів їм на очі уже знайомі окуляри. І знову все чарівно змінилося навколо, засяяло ніжним зеленим світлом. Викриття великого і жахливого. Знайомими вулицями подорожні прямували до палацу Гудвіна. Дорогою Фарамант не стримався і повідомив декого з мешканців про загибель страшної Бастінди. Новина швидко рознеслася по місту, і незабаром за Еллі та її супутниками до самого палацу йшла велика юрба шанувальників. Зеленобородий солдат був на посту і, як завжди, дивився в люстерко і розчісував свою пишну бороду. Цього разу натовп зібрався такий великий і так галасував, що це привернуло його увагу вже через 10 хвилин. Дін Гіор дуже зрадів, що мандрівники повернулися з небезпечного походу, викликав фліту, і та відвела їх до тих самих кімнат. «Повідомте, будь ласка, великого Гудвіна про наше повернення», – сказала Еллі солдату, «і передайте, що ми просимо нас прийняти». За кілька хвилин
Дін Гіор повернувся і сказав: «Я голосно доповів про ваше прохання біля дверей тронної зали, та не одержав від великого Гудвіна ніякої відповіді». Солдат щодня підходив до дверей тронної зали і доповідав про бажання мандрівників поговорити з Гудвіном, і щоразу їм відповідала могильна тиша. Минув тиждень. Чекання ставало нестерпним. Мандрівники сподівалися на гарячий прийом з боку Гудвіна. Байдужість чарівника лякала і дратувала їх. «Чи не помер він, бува?» – задумливо казала Еллі. «Ні-ні, він просто не хоче виконувати своїх обіцянок і ховається від нас», – обурювався Страшило. «Звичайно ж, йому шкода мозку, серця і сміливості. Адже все це коштовні речі. Але не треба було посилати нас до злої чарівниці Бастінди, яку ми так хоробро знищили». Розгніваний Страшило заявив солдату: «Передайте Гудвіну, якщо він нас не прийме, ми викличемо летючих мавп. Скажіть Гудвіну, що ми їхні повелителі, бо володіємо золотою шапкою, пікапу-трикапу. І коли сюди з'являться летючі мавпи, ми з ним побалакаємо». Дін Гіор пішов і дуже швидко повернувся. «Гудвін жахливий прийме вас завтра рівно о 10 ранку в тронній залі. Просив не запізнюватися, і знаєте що?» – тихенько прошепотів він на вушко Еллі. «Він, здається, злякався, бо мав справу з летючими мавпами і знає, що то за звірі». Мандрівники провели тривожну ніч, і вранці в призначений час зібралися перед дверима тронної зали. Двері причинилися, і вони ступили до зали. Кожен сподівався побачити Гудвіна у тому вигляді, в якому той показувався їм першого разу. Та вони були дуже здивовані, побачивши, що в тронній залі немає нікого. Там панувала урочиста і моторошна тиша, і мандрівники перелякалися, що готує для них Гудвін цього разу. Вони здригнулися, немов від несподіваного удару грому, коли раптом посеред порожньої кімнати залунав голос: «Я Гудвін, великий і жахливий. Чого ви знов турбуєте мене?» Еллі та її друзі озирнулися. Ніде нікого. «Де ви?» – запитала Еллі. «Я всюди!» – урочисто мовив голос. «Я можу перевтілюватись у будь-який образ і стаю невидимим, коли захочу. Підійдіть до трону, я буду розмовляти з вами». Мандрівники ступили кілька кроків вперед. Всі, окрім залізного дроворуба і тотошка, аж тремтіли з жаху. Залізний дроворуб не мав серця, а тотошка не розумів, як можна боятися голосів. «Кажіть!»
«Докази? Докази!» – наполягав голос. «І капотри капу?» – вигукнув Страшило. «Хіба ви той, що є всюди, не бачите на голові Веллі золотої шапки? Чи ви хочете, щоб ми для доказів викликали летючих мавп?» «О, ні-ні! Я вам вірю!» – відповів голос. «Однак це так несподівано! Добре, приходьте післязавтра. Я подумаю про ваше прохання». «Був час думати, скорики-морики», – загорлав розлючений Страшила. «Ми цілий тиждень чекали прийому». «Не хочемо чекати жодного дня», – енергійно підтримував товариша залізний дроворуб. Але так заревів, що величезна зала наповнилася гулом, якому потонув чийсь переляканий крик. Коли влігся відгомін лев'ячого ревіння, запанувало мовчання. Еллі та її товариші чекали, що ж відповість Гудвін на їхній сміливий виклик. У цей час Тотошко напружено нюхав повітря і раптом кинувся до віддалений куток зали. Мить, і він зник з очей. Здивовані Еллі видалося, що песик проскочив крізь стіну. Але тієї ж миті зі стіни, ні, за зеленої фіранки, що зливалася зі стіною, з лементом вискочив маленький чоловічок. «Заберіть собаку, він укусить мене. Хто дозволив приводити у мій палац собак?» Мандрівники спантеличено дивилися на чоловічка. Зростом він був не вищий за Еллі, але вже старий, з великою головою і зморшкуватим обличчям. На ньому були барвистий жилет, смугасті штани і довгий сюртук. У руці він тримав довгий рупор і злякано відмахувався ним від Тотошка, який вискочив за фіранки і намагався вкусити його за ногу. Залізний дроворуб рішуче ступив назустріч незнайомцеві. «Хто ви такий?» – суворо запитав він. «Я Гудвін, великий і жахливий», – тремтячим голосом відповів чоловічок. «Але, будь ласка, прошу, не чіпайте мене. Я зроблю все, що ви від мене вимагаєте». Подорожні перезирнулись з надзвичайним подивом і розчаруванням. «Але ж я гадала, що Гудвін – це жива голова», – мовила Еллі. «А я вважав, що Гудвін – морська діва», – сказав Страшило. «А я думав, що Гудвін – страшний звір», – сказав дроворуб. «А я уявив собі, що Гудвін – вогненна куля», – сказав лев. «Усе це так. І всі ви помиляєтесь», – лагідно мовив незнайомець. «Це лишень маски». «Як маски?» – вигукнула Еллі. «Хіба ви невеликий чарівник?» «Тихіше, дитино моя», – сказав Гудвін. «Про мене склалася думка, що я великий чарівник». «А насправді?» «Насправді?» «Гай-гай, насправді я звичайна людина, дитино моя». Сльози покотилися з очей Еллі від розчарування і образи. Залізний дроворуб також мало не заплакав, та вчасно згадав, що немає при собі маслянки. Розгніваний Страшило закричав: «Я скажу, хто ви такий. Якщо ви цього не знаєте, ви обманщик, пікапу-трикапу». «Ваша правда», – відповів чоловічок, лагідно усміхаючись і потираючи руки.
Я великий жахливий обманщик. То як же тепер бути? Запитав залізний дроворуб. Від кого ж я одержу серце? А я мозок, додав страшила. А я сміливість, рикнув лев. Друзі мої, сказав Гудвін, не кажіть про дрібниці. Подумайте, яке жахливе животіння веду я у цьому палаці. У вас жахливе існування? Здивувалася Еллі. Так, дитя моє, зітхнув Гудвін, зважте, що ніхто у світі не знає, що я великий обманщик. І мені довгі роки доводиться хитрувати, критися і всіляко дурити людей. А ви знаєте, яка то нелегка справа морочити людям голови. І на лихо це завжди перестає бути таємницею. Ось ви мене викрили, і, правду кажучи, він зітхнув, я радий цьому. Звичайно, я помилився, що впустив вас усіх гуртом, та ще з цим клятим собачам. «Ей, ви обережніше!» – зауважив Татошка, вишкіривши зуби. «Прошу вибачення», – вклонився йому Гудвін. «Я не хотів вас образити». «Так на чому ж я зупинився?» «Ага, згадав. Я впустив вас усіх разом, бо дуже злякався летючих мавп». «Але я нічого не розумію», – сказала Еллі. «Як же тоді я вас бачила в образі живої голови?» «Це дуже просто», – відповів Гудвін. «Ідіть за мною, і ви зрозумієте». Він провів їх через потаємні двері у комірчину за тронною залою. Там вони побачили і живу голову, і морську діву, і звіра, і фантастичних птахів та риб. Усе це було виготовлене з паперу, картону, пап'ємаше і майстерно розфарбоване. Ось форми, в які може перевтілюватися Гудвін великий і жахливий, сміючись, сказав викритий чарівник. Як бачите, вибір досить багатий і зробить честь будь-якому цирку. Все це так бридко. Тобто я хотів сказати, дивно, мовив страшило. Лев підійшов до голови і сердито вдарив її лапою. Голова покотилася по підлозі, перекидаючись і люто поводячи очима. Наляканий лев відскочив, загарчавши. Найскладніше, зітхнув Гудвін, спрямовувати очі. Я за фіранки смикав за ниточки, але очі дивилися не туди, куди треба. «Ти, напевно, помітила, дитино моя?» «Мене це вразило», – відповіла Еллі, «але я була так налякана, що не зрозуміла, у чому справа». «А я на переляк і розраховував», – зізнався Гудвін, «якщо мої перетворення і не завжди були досконалими, то страх відвідувачів не давав їм помітити це». «А вогнена куля?» – вигукнув Леву. «От вас якраз я боявся найбільше, а тому і зробив кулю із вати, просочив її спиртом і запалив. Добре горіло, чи не так?» Лев з презирством відвернувся від великого обманщика. «І як вам не соромно дурити людей?» запитав страшило. «Спочатку було соромно, а потім я звик», відповів Гудвін. «Ходімо до тронної зали, і я вам розповім усю свою історію».
Історія Гудвіна. Гудвін посадовив гостей в м'які крісла і розпочав. Звати мене Джеймс Гудвін. Народився я у Канзасі. Як? – здивувалася Еллі. І ви з Канзасу? Так, дитя моє, – зітхнув Гудвін. Ми з тобою земляки. Я покинув Канзас багато-багато років тому. Твоя поява розтривожила і схвилювала мене. Але я боявся викриття, тож послав тебе до Бастінди. Від сорому він похнюпив голову. Одначе я сподівався, що срібні червички захистять тебе. Як бачиш, не помилився. Але повернімося до моєї історії. Замолоду я був актором. Грав царів і героїв. Переконавшись, що маю від цього малий заробіток, я став балоністом. Ким? – не зрозуміла Еллі. Білоністом. Я піднімався на балоні, тобто на повітряній кулі, аеростаті, наповненому легким газом. Я це робив, щоб потішити натовп, роз'їжджаючи по ярмарках. І жителі охоче підкорилися мені. Вони сподівались на мій захист від злих чаклунок, які відвідували країну. Насамперед я побудував смарагдове місто. «Де ви дістали стільки зеленого мармуру?» – запитала Еллі. «А смарагдів?» – докинув старшила. «І таку кількість різноманітних зелених речей», додав залізний дроворуб. Терпіння, друзі мої, терпіння. Ви невдовзі довідаєтесь про всі мої таємниці, мовив Гудвін, усміхаючись. У моєму місті не більше зеленого кольору, ніж у будь-якому іншому. Уся справа тут, він таємниче притишив голос. У зелених окулярах, котрих ніколи не знімають мої підлеглі. «Як?» – вигукнула Еллі. «Виходить, мармур будинків і вулиць білий, дитина моя, білий!» «А смарагди?» – запитав страшила. «Звичайне скло, але доброго гатунку», – гордо додав Гудвін. «Я не шкодував витрат. До того ж, смарагди на баштах міста справжні, бо ж їх видно здаля». Еллі та її друзі дивувалися все більше і більше. Тепер дівчинка зрозуміла, чому стрічечка на шиї тотошка стала білою, коли вони покинули смарагдове місто. А Гудвін спокійно розповідав далі. Будівництво смарагдового міста тривало кілька років. Коли його було завершено, ми мали захист від злих чаклунок. Я був тоді ще молодий. Мені спало на думку таке. Якщо я буду близький до народу, то мені швидко розпізнають звичайну людину. І тоді закінчиться моя влада. Тому я замкнувся у тронній залі і прилеглих до неї кімнатах.
Я припинив спілкування з усім світом, не виключаючи й своїх прислужників. Я змайстрував пристрої, які ви бачили, і став творити чудеса. Я присвоїв собі урочисте ім'я Великий і Жахливий. За кілька років народ забув мій справжній образ, і в країні поширювалися про мене всілякі чутки. Саме цього я і прагнув, і намагався підтримати славу великого чарівника. Взагалі мені таланило, але траплялися і помилки. Одна з них – мій похід проти Бастінди. Летючі мавпи розбили моє військо, а мені пощастило уникнути полону і втекти. Відтоді я страшенно боявся чаклунок. Варто було їх довідатись, хто я насправді, і мені був би кінець. Я ж бо не чарівник. Як же я зрадів, дізнавшись, що будиночок Еллі розчавив Гінгему. Я вирішив, що добре було б позбавити влади і другу злу чаклунку. Ось чому я так настійно посилав вас проти Бастінди. Однак тепер, коли Еллі розтопила її, мені соромно зізнатися, що я не можу виконати своїх обіцянок, зітхнув Гудвін. Як на мене, ви погана людина, мовила Еллі. Ой, ні, дитя моє, я не погана людина, але досить кепський чарівник. Виходить, ви не обдаруєте мене мозком, застогнавши, запитав Страшило. Навіщо вам мозок? Судячи з того, що я про вас знаю, ваші міркування не гірші, ніж будь-якої людини з мозком, полестив Страшилові Гудвін. Може, і так, заперечив той, а все ж таки без мозку я буду нещасніший. Гудвін уважно подивився на нього. «А ви знаєте, що таке мозок?» – запитав він. «Ні», – зізнався Страшило, – «немає уявлення, як він виглядає». «Гаразд. Приходьте до мене завтра. Я наповню вашу голову першосортним мозком, але ви самі маєте навчитися користуватися ним». «О, я навчуся», – радісно вигукнув Страшило. «Даю вам слово, що навчусь. Єге! Незабаром я матиму мозок!» – пританцьовуючи, заспівав ощасливлений Страшило. Гудвін з посмішкою дивився на нього. «А як щодо сміливості?» – боязко затнувся Лев. «Ви сміливий звір», – відповів Гудвін. «Вам лише бракує віри у себе. До того ж, кожна жива істота боїться небезпеки, а сміливість у тому, щоб побороти боязкість. Ви свою боязкість вмієте долати». «А ви дайте мені таку сміливість, – перто правив Лев, – щоб я нічого не боявся». «Добре, – лукаво усміхнувшись, сказав Гудвін. – Приходьте завтра, і ви її матимете». «А вона у вас кипить у горщику під золотою покришкою?» – поцікавився Страшила. «Майже вгадали. Хто вам це сказав?» – здивувався Гудвін. «Фермер по дорозі до Смарагдового міста». «Він добре розуміється у моїх справах», – коротко зауважив Гудвін. «А мені ви дасте серце?» – запитав залізний дроворуб. «Серце робить багатьох людей безталанними», – мовив Гудвін. «Не така вже і значна перевага мати серце». «Про це можна сперечатися», – рішуче заперечив залізний дроворуб. «Я всі нещастя зустріну покірно, якщо в мене буде серце». «Добре, завтра ви матимете серце. Все ж таки я стільки років був чарівником, що важко було чогось не навчитися».
«А як щодо мого повернення до Канзасу?» – запитала Еллі, страшенно хвилюючись. «О, дитя моє, це дуже складно, але дай мені кілька днів строку, і, можливо, мені поталанить переправити тебе до Канзасу». «У вас це вийде, обов'язково вийде», – радісно вигукнула Еллі, «адже у чарівній книзі Вілліни сказано, що я повернусь додому, якщо допоможу трьом створінням у здійсненні їхніх найзаповітніших бажань». «Напевне, так і станеться», – погодився Гудвін і повчально додав. «Чарівним книжкам треба вірити». «А тепер, друзі мої, ідіть і почувайтесь у моєму палаці, як вдома. Ми бачитимемося з вами щодня, але нікому не розголошуйте ані слова про те, що я обманщик». Друзі залишили тронну залу Гудвіна задоволеними, а Еллі з надією, що великий жахливий обманщик поверне її до Канзасу. Здійснення бажань. Чудове мистецтво великого обманщика. Вранці Страшило пішов до Гудвіна по мозок. «Друзі мої», – вигукнув він, – «коли я повернусь, я буду схожий на всіх людей. Я люблю тебе і такого», – щиро мовила дівчинка. «Це дуже добре, але побачиш, яким я буду, коли глибокі думки снуватимуть у моєму мозку». Чарівник зустрів Страшило привітно. «Ви не розгніваєтесь, мій друже, якщо я зніму з вас голову?» – запитав він. «Мені ж треба напхати її мозком». «О, будь ласка, не соромтеся», – весело відповів Страшило. «Знімайте її і тримайте в себе, скільки бажаєте. Я не відчуватиму від цього ніякої незручності». Гудвін взяв голову Страшила і замінив солому на вузлик з висівками, змішаними з голками та шпильками. Потім прикріпив голову до тулуба Страшила і поздоровив його з мозком. «Тепер ви розумна людина. У вас новий мозок найвищого ґатунку». Страшило гаряче подякував Гудвіну і поспішив до друзів. Еллі дивилась на нього з цікавістю. Голова Страшило роздулась, з неї стирчали голки та шпильки. «Як ти себе почуваєш?» – турботливо спитала Еллі. «Я відчуваю себе мудрим», – гордо відповів Страшило. «Мені б лише навчитися користуватися моїм новим мозком, і я стану славнозвісною людиною». «А чому з твого мозку стирчать голки?» – спитав залізний дроворуб. «Це доказ гостроти його розуму», – здогадався полохливий лев. Побачивши Страшило таким щасливим, залізний дроворуб з надією подався до Гудвіна. «Мені доведеться прорізати у ваших грудях дірку, щоб встановити серце», – попередив Гудвін.
Серце б'ється в моїх грудях, як і раніше, навіть дужче. При кожному кроці я відчуваю, як воно стукає в моїх грудях. І знаєте що? Воно значно ніжніше від того серця, яке було в мене раніше. Мене переповнює любов і ніжність. До тронної зали увійшов Лев. «Я прийшов по сміливість», – нерішуче мовив він, приступаючи з лапи на лапу. «Хвилинку», – сказав Гудвін. Він дістав із шафи пляшку і вилив з неї якусь суміш у золотий таріль. «Ви повинні оце випити». То був шипучий квас з домішкою валер'яни. Запах не зовсім сподобався Левові. «Що це?» – недовірливо запитав він. «Це сміливість. Її місце тільки внутрі, і вам треба її проковтнути». Лев скривився, але випив рідину і навіть вилизав таріль. «О, я вже роблюся дужим. Хоробрість заструмувала по моїх жилах і переповнює серце», – заревів він у захваті. «Вдячний вам, о, який я вам вдячний, великий чарівнику!» І лев помчав до друзів. Для Еллі потяглися сумні дні чекання. Побачивши, що три заповітних бажання її друзів здійснились, вона ще гарячіше прагнула повернутися до Канзасу. Цілісінькі дні маленька компанія проводила у розмовах. Страшило запевняв, що у нього в голові ворушаться чудові думки. На жаль, він не може їх висловити, бо вони зрозумілі лише йому. Залізний дроворуб розповідав, як йому приємно відчувати биття серця під час ходи. Він почувався щасливим. А лев гордо заявив, що він ладне битися хоч з десятком шаблезубих тигрів. Такий він став сміливий, залізний. Дроворуб навіть побоювався, чи не надмірну порцію сміливості видав левові чарівник, і чи не зробив він його безрозсудним, адже безрозсудність веде до загибелі. Тільки Еллі мовчала і з тугою згадувала Канзас. Нарешті Гудвін викликав і її. «Ну, дитя моє, я зметикував, як нам потрапити до Канзасу». «І ви вирушите туди зі мною?» – здивувалася Еллі. «Обов'язково», – підтвердив колишній чарівник. «Мені зізнатися набридла самотність і постійний страх бути викритим. Краще я повернуся до Канзасу і працюватиму в цирку». «Ох, я така щаслива!» – вигукнула Еллі і заплескала в долоні. «Коли ж ми вирушаємо?» «Не так швидко, дитя моє. Я переконався, що із цієї країни можна вибратися лише повітряним шляхом. Адже нас занесено сюди буревієм, мене на аеростаті, тебе в будиночку. Мій балон цілий, я зберігав його всі ці роки. На нього, щоправда, де-не-де доведеться наліпити латки, а легкий газ водень, котрим наповнюють кулі аеростатів, я зможу відшукати». Ремонт повітряної кулі тривав кілька днів. Еллі попередила друзів про швидку розлуку, і усі троє, страшила, дроворуб і лев, дуже засмутилися. Нарешті настав призначений день. Гудвін оголосив своїм підлеглим, що летить провідати свого давнього приятеля, великого чарівника Сонце, з котрим не бачився багато років. На площі біля палацу зібрався натовп. Гудвін вімкнув водневий апарат, і куля почала швидко збільшуватися. Коли балон наповнився, Гудвін, викликаючи жах і захоплення юрби, забрався в кошик
і звернувся до людей. «До побачення, друзі мої!» Залунали вигуки «Ура!» І догори полетіли зелені шапки. «Ми багато років жили в мирі та злагоді, і мені тяжко розлучатися з вами». Гудвін витер сльози, і у натовпі почулося зітхання. «Та мій друг сонце настійливо кличе мене, і я корюся, адже сонце могутніший чарівник, ніж я. Згадуйте про мене, але не дуже сумуйте. Смуток шкодить травленню. Додержуйтесь моїх законів. Не знімайте окулярів. Це принесе вам велику біду. Замість себе я призначаю вашим правителем вельмишановного добродія, страшила мудрого». Здивований страшила вийшов наперед, спираючись на свою чудову ковіньку, і статечно зняв капелюха. Мелодійний передзвін дзвіночки викликав у натовпі захоплення. У смарагдовому місті не було звичаю підв'язувати дзвіночки до капелюхів. Юрба бурхливо вітала страшила і тут же присягнулася на вірність новому правителю. Мовчало лише кілька заздрісників, які самі прагнули стати правителями. Вони затаїлися і мовчали. Гудвін покликав Еллі, яка саме ніжно прощалася з друзями. «Швидше в кошик, куля готова до польоту». Еллі востаннє поцілувала в морду великого грізного лева. Лев був дуже розчулений, з очей його капали сльози, і він забував їх витирати китичкою хвоста. Потім страшили залізний дроворуб, ніжно потисли руку Еллі, а Тотошко попрощався з левом, запевняючи, що він ніколи не забуде свого великого друга і вітатиме від нього усіх левів, яких йому трапиться зустріти в Канзасі. Несподівано налетів вихор. «Швидше, швидше!» – заволав стурбований чарівник. Він помітив, що куля ось-ось зірветься у небо, і міцно натягнув мотузку. І раптом лусь! Мотузка урвалася, і аеростат шугонув угору. «Поверніться! Поверніться!» – у розпачі заламувала руки Еллі. «Візьміть мене до Канзасу!» Та дарма. Аеростат не міг спуститися. Ураган підхопив його і помчав зі страшенною силою. «Прощавай, дитя моє!» Долинув до дівчинки слабкий голос Гудвіна з висоти, і аеростат зник поміж хмар. Мешканці смарагдового міста довго дивились у небо, а потім розійшлися по домівках. Наступного дня трапилося сонячне затемнення. Жителі смарагдового міста вирішили, що це Гудвін затемнив сонце, опускаючись на нього. По всій країні поширилася чутка, що колишній правитель смарагдового міста живе на сонці. Народ довго пам'ятав Гудвіна, та не дуже тужив за ним, адже у них був новий правитель, страшило мудрий, настільки мудрий, що разом не вмішувався в його голові і випирав назовні у вигляді голок та шпильок. Мешканці смарагдового міста страшенно пишалися. Нема у світі іншого такого міста, де правитель був би напханий соломою. Бідолашна Еллі залишилася в країні Гудвіна. Ридаючи, вона повернулася до палацу. Їй здавалося, що тепер у неї вже немає надії на повернення до Канзасу.
знову в дорогу. Еллі невтішно плакала, затуливши долонями обличчя. В кімнаті почулася важка хода залізного дроворуба. «Я потурбував тебе?» – зніяковіло запитав дроворуб. «Розумію, тобі не до мене, але бач, мені хочеться поплакати за Гудвіном, а нікому витирати мої сльози. Лев сам плаче на задньому дворі, а страшила правитель, незручно турбувати його дрібницями. Бідолаха!» Еллі підвелася, і доки дроворуб плакав, старанно витирала сльози рушником. Коли ж він наплакався, то дуже ретельно намастився із дорогоцінної маслянки, подарованої йому мигунами, і він завжди носив її біля пояса. Вночі Еллі приснилося, що великий птах несе її високо над Канзасським степом, і вдалині видніється рідна домівка. Дівчинка радісно закричала. Вона прокинулася від власного крику і вже не могла більше заснути від розчарування. Вранці компанія... Тільки не згадаю, як ще зовсім недавно я страхав вороння у полі, а нині став правителем Смарагдового міста. То, щиро кажучи, мені нічого нарікати на долю. Татошко негайно осадив зрозумілого страшила. А кому ти повинен дякувати за все це твоє благополуччя? Еллі, звичайно, зніяковів страшила. Без неї я й досі стирчав би на кілку. Якби тебе не розтріпали буревії та не розклювало вороння, додав дроворуб, я й сам іржавів би у дрімучому лісі. Багато добра зробила для нас Еллі, адже я теж отримав серце, а це моя заповітна мрія. Про мене й говорити нічого, мовив лев. Я тепер найхоробріший серед усіх звірів на світі. Хотілося б мені, аби на палац напали людожери чи шаблезубі тигри, я б з ними розправився. Якби Еллі залишилася у палаці, промовив страшило, ми жили б щасливо. Це неможливо, заперечила дівчинка. Я хочу повернутися у Канзас до тата і мами. Як же це здійснити? Запитав залізний дроворуб. Страшила, любий друже, ти розумніший з нас усіх. Будь ласка, скористайся своїм новим мозком. Страшило почав так ретельно думати, що голки і шпильки полізли з його голови. «Треба викликати летючих мавп», – нарешті вирішив він. «Нехай вони перенесуть тебе на батьківщину». «Браво! Браво!» – загукала Ель. «Я зовсім про них забула». Вона принесла золоту шапку, наділа її і промовила чарівні слова. Крізь відчинені вікна до зали увірвалась зграя летючих мавп.
«Чого бажаєте, володарка золотої шапки?» – спитав вожак. «Перенесіть нас тотошком через гори і доставте до Канзасу». Вора похитав головою. «Канзас за межами країни Гудвіна. Ми не можемо летіти туди. Шкода, а жити марно витратила друге чаклонство золотої шапки». Ора вклонився, і зграя шумом щезла. Еллі була у відчаї. Страшило знову став думати, і голова його роздулася від напруження. Еллі навіть злякалася за нього. «Покличте солдата», – наказав Страшило. Дінгі Ора з острахом увійшов до тронної зали, де ніколи не бував за часів Гудвіна. У нього запитали поради. «Лише Гудвін знав, як перебратися через гори», – відповів солдат. «Але, гадаю, Еллі допоможе добра чарівниця Стелла із Рожевої країни. Вона наймогутніша серед чарівниць цієї країни. Лише їй відома таємниця вічної юності. Хоча дорога в її країну нелегка, я раджу все ж таки звернутися до Стелли». Солдат поштиво вклонився правителю і вийшов. «Еллі, доведеться вирушити в Рожеву країну, бо якщо вона залишиться тут, то вже ніколи не потрапить до Канзасу. Смарагдове місто – це не Канзас, а Канзас – не смарагдове місто», – заявив Страшило. Решта мовчала, приголомшена мудрістю його слів. «Я піду разом з Еллі», – раптом сказав Леву. «Мені набридло місто. Я дикий звір і нудьгую за лісами. До того ж і Еллі треба захистити під час подорожі». «Золоті слова», – вигукнув залізний дроворуб. «Піду гострити свою сокиру, вона, здається, затопилася». Еллі радісно кинулася до дроворуба. «Виступаємо завтра вранці», – сказав Страшило. «Що, і ти йдеш?» – вигукнули всі вражено. «А смарагдове місто?» «Почекає на моє повернення», – спокійно мовив Страшило. «Без Еллі я й досі стирчав би на кілку у пшеничному полі і лякав би вороня. Без Еллі я не одержав би свого чудового мозку. Без Еллі я не став би правителем смарагдового міста. Якщо після цього я кинув би Еллі у біді, то ви, друзі мої, могли б назвати Страшила невдячним і мали б рацію». Новий мозок зробив Страшила красномовним. Еллі щиро подякувала друзям. «Завтра, завтра у похід!» – весело оголосила вона. «Егей-гей-го! Завтра! Завтра у похід!» – заспівав Страшило, і, боязко звернувшись, затулив собі рота. Він був правителем смарагдового міста, і йому не гоже було втрачати свою гідність. Правити містом до свого повернення Страшило призначив солдата. Дінгіор негайно сівся на трон і запевнив Страшила, що під час його відсутності справи у місті йтимуть якнайкраще, бо він, солдат, не полишить свого поста ні на хвилину, навіть їсти і спати буде на троні. Таким чином нікому не вдасться захопити владу, доки правитель мандруватиме. Рано вранці Еллі та її друзі підійшли до міських воріт. Фараман здивувався, що вони знову вирушають у далеку та небезпечну подорож. «Ви наш правитель», – сказав він Страшилові, – «і маєте повернутися якнайшвидше.
«Мені треба відправити Еллі до Канзасу», – поважно відповів Страшила. «Передайте вітання моїм підданим, і нехай не турбуються. Мене неможливо поранити, я повернусь неушкодженим». Еллі тепло попрощалася з вартовим Брами, який зняв з усіх окуляри, і подорожні рушили на південь. Погода була чудова, навколо простягалася прекрасна країна, і всі були в гарному настрої. Еллі сподівалася, що Стелла поверне її до Канзасу. Тотошко вголос мріяв про те, як він розправиться з хвальком Гектором. Страшила й Дроворуб раділи, що допомагають Еллі. Лев втішався усвідомленням своєї сміливості і з нетерпінням чекав зустрічі зі звірами, аби довести, що він їхній цар. Відійшовши на далеку відстань, подорожні востаннє озирнулися на башти Смарагдового міста. «А Годвін був не таким же і поганим чарівником», – сказав залізний Дроворуб. «Ще пак», – погодився Страшило, – «зумів же він дати мені мозок, та ще й який гострий мозок. Якби він випив трохи сміливості, яку приготував для мене, та став би людиною хоч куди», – сказав Лев. Еллі мовчала. Годвін не виконав своєї обіцянки перенести її до Канзасу, але дівчинка не звинувачувала його. Він зробив усе, що міг, і не його провина, що задум не вдалося здійснити. Адже Годвін сам визнав, що він не був чарівником. Повінь. Кілька днів мандрівники прямували на південь. Усе рідше і рідше траплялися ферми, і нарешті зовсім зникли. Навкруги до самого обрію пролягав степ. Навіть дичини було мало у цих пустельних місцях. І Левові доводилося ночами довгенько полювати на здобич. Тотошко не міг у таких тривалих прогулянках супроводжувати Лева, але той, повертаючись, завжди приносив приятелю шматок м'яса в зубах. Подорожніх труднощі не бентежили. Вони йшли тільки вперед та вперед. Одного разу опівдні їх зупинила широка річка з низенькими берегами та вербами, єдина велика річка у чарівній країні. Та сама річка, де колись скоїлося лихо зі Страшилом. Проте наші герої цього не знали. Вони спантелично перезирнулися. «Майструватимемо пліт?» – спитав залізний Дроворуб. Страшило кисло скривився, він не забув пригоди з жердиною по дорозі до Смарагдового міста. «Краще б нас перенесли летючі мавпи», – пробурчав він. «Якщо знову засхрясну посеред річки, то рятувати мене нікому. Тут чорногузів немає». Та Еллі не погодилась. Вона не бажала втрачати останні чари золотої шапки. Адже невідомо, які ще труднощі ждуть попереду і як їх зустріне Стелла. Залізний Дроворуб зробив
Виявилось, що вони на острові. «Кепські справи», – сказав Страшило, – «дуже кепські. Доведеться викликати летючих мавп. Пікапу-трикапу». Та Еллі, розраховуючи вранці опливти острів на плоту, вирішила переночувати тут, бо вже було пізно. Назбирали сухої трави, зробили для неї пристойну постіль. Повечерівши, Еллі вклалася спати під надійною охороною друзів. Лев і Тотошко мусили обійтися без вечері, та вони змирилися з цим і поснули. Страшило й залізний дроворуб стояли біля сплячих і дивилися на берег річки. Хоча один мав тепер мозок, а другий – серце, все ж таки вони ніколи не стомлювалися і не спали. Спочатку все було спокійно, але потім обрій освітила заграва, за нею друга, третя. Залізний дроруб стурбовано похитав головою. В країні Гудвіна грози траплялися рідко, але досягали неймовірної сили. Грому ще не було чути. Східний край неба швидко темнів. Там нагромаджувалися пасма хмар, усе частіше освітлювані блискавицями. Страшило здивовано дивився на небо. «Що там таке?» – бурмотів він. «Часом це не Гудвін там угорі запалює сірники». Страшило за своє коротке життя ще не бачив грози. «Буде злива», – сказав залізний дроворуб. «Злива? А що це таке?» – стривожно допитувався Страшило. «Вода, що падає з неба. Дощ шкідливий для нас обох, з тебе змиє фарбу, а я заіржавію». «Ой-ой-ой», – забідкався Страшило. «Давай розбудемо Еллі». «Зачекаємо трохи», – мовив залізний дроворуб. «Мені не хочеться її турбувати. Вона так сьогодні стомилася, а гроза, можливо, піде стороною». Та гроза наближалася. Незабаром хмари заступили пів неба, замихтіли блискавиці, і все чутнішими ставали перекати грому. «Що там так шумить?» – злякано питав Страшило. Та залізному дроворубові ніколи було пояснювати. «Кепські справи», – кинув він і розбудив Еллі. «Що таке? Що трапилося?» – запитала дівчинка. «Наближається жахлива гроза», – закричав залізний дроворуб. Лев теж прокинувся, він ураз відчув небезпеку. «Негайно викликай летючих мавп, пінавши нам кінець», – зарвів він на все горло. Налякана Еллі, нетвердо тримаючись на ногах, почала промовляти чарівні слова. «Бамбара-чуфара». «Уа-ра-ра!» – шалено вириснув вихор і зірвав золоту шапку з голови Еллі. Шапка злетіла в білу зірочку, зблиснула в мороці і щезла. Еллі заридала, та удар грому над головами подорожніх заглушив її ридання. «Не плач, Еллі!» – зарвів їй на вухо Лев. «Пам'ятай, що я тепер найхоробріший з усіх звірів на світі. Пам'ятай, що в голові у мене чудовий мозок, повний надзвичайних ідей», – прокричав Страшило. «Пам'ятай про моє серце, яке не потерпить, якщо хтось образить тебе», – додав залізний дроворуб. Троє друзів оточили Еллі, мужньо готуючись зустріти натиск буревію. І буря вдарила. Налетів вітер. Скісний дощ болюче стьобав великими краплями Лева та Еллі. Лев затулив спиною вітер, розщепирівши лапи і весь вигнувшись. Під ним утворився затишний курінь, куди заховалася Еллі з Тотошком від зливи.
Залізний дроворуб схопився був за маслянку, але потім махнув рукою. Від такої зливи йому можна було врятуватись лише у діжці з маслом. Страшило змокли, як хлющ, одразу обважніли, мав жалюгідний вигляд. Своїми пухкими, неслухняними руками він захищав від дощу фарбу на обличчі. «Ось що таке дощ!» – бурчав Страшило. «Коли порядні люди хочуть купатися, вони лізуть у воду. Їм немає потреби, щоб хтось невидимий поливав їх зверху. Тільки-но повернувся до Смарагдового міста, видам закон про заборону дощів». Гроза не вщухала до ранку. На світанку з першим же промінням сонця друзі з жахом побачили, як бурхливі хвилі великої річки заливають острів. «Ми потопимося!» – закричав Страшило, прикриваючи рукою напівзмиті очі. «Тримайся міцніше!» – відповів залізний дроворуб, намагаючись перекричати шум бурі, плескіт хвиль. «Тримайся за мене!» Він розставив ноги, зануривши їх у пісок, і міцно обіперся на сокиру. В такому положенні він був непохитний, мов скеля. Страшило, Еллі і Лев чепилися за дроворуба і завмерли у чеканні. І ось, вируючи, налетів перший бурун і накрив подорожніх з головою. Коли він схлинув, посеред води стояв дроворуб, а решта подорожніх з відчайдушною мужністю чіплялися за нього. Залізний дроворуб заіржавів, і тепер ніяка буря не зрушила б його з місця. Терешті доводилося погано. Легкий Страшило увесь був на поверхні води, і хвилі кидали його у різні боки. Лев стояв на задніх лапах, відпльовуючись від води. Елля, охоплена жахом, борсала серед хвиль. Лев побачив, що дівчинка тоне. «Сідай на мене!» – пропихтів він. «Попливмо на той бік!» І він опустився перед Еллі на всі чотири лапи. Зібравши останні сили, дівчинка видерлася на спину лева і судорожно вчепилася у мокру кошлату гриву. Тотошка вона міцно тримала лівою рукою. «Прощавайте, друзі!» – проривів лев, і, вштовхнувшись від залізного дроворуба, запрацював лапами, щосили розтинаючи хвилі. «Прощавай!» – ледь чутно долину голос Страшила, і залізний дроворуб зник за завісою дощу. Лев плив довго і вперто. Сили полишали його. Та сміливість наповнювала серце, і гордо собою він грізно заревів. Цим урочистим ревом лев хотів засвідчити, що він ладен загинути, але жодна краплина боягузтва не закрадеться в його сміливе серце. Але що за диво? Із вологої і мливу відповідь почулося лев'яче ревіння. «Там земля! Туди, туди!» З подесятиренною силою лев рванувся вперед, де забовванів невідомий високий берег. Йому відповідав не лев, а відлуння. Лев вибрався на берег, поклав на землю закляклу Еллі, обняв її передніми лапами і почав відігрівати своїм гарячим диханням. Страшило чіплявся за залізного дроворуба, доки змоклі руки ще слугували йому. Потім хвилі відірвали його від дроворуба і понесли, похитуючи, немов тріску. Розумна голова Страшило з дорогоцінним мозком виявилася важчою від тулуба. Мудрий правитель Смарагдового міста плив униз головою, і вода змивала залишки фарби з його рота, очей та вух.
Залізний дроворуб ще виднівся поміж хвиль, та вода підступала і затоплювала його. Над водою стриміла лише лійка, а потім не стало і її. Безстрашний добродушний залізний дроворуб зник у хвилях розбурханої річки. Еллі, Лев і Тотошко 3 дні чекали на березі, доки спаде повінь. Погода була чудова, яскраво світило сонце, і вода в великій річці спадала швидко. 4-го дня Лев поплив на острів. Еллі з Тотошком на руках сиділа на його спині. Ступивши на острів, Еллі побачила, що річка вкрила його мулом і благовинням. Лев і дівчинка пішли у різні боки навмання. Незабаром попереду забовваніла безформна фігура, обліплена мулом та оплутана водоростями. У цій фігурі неважко було впізнати залізного дроворуба. На поклик Еллі примчав Лев і розкидав засохлу грязюку і водорості. Непереможний залізний дроворуб знаходився в тому ж положенні, в якому його накрила хвиля. Еллі жмутком трави старанно відтерла заіржавілі його деталі, відв'язала від пояса маслянку і змастила йому щелепи. «Дякую, люба Еллі», – мовив він. «Ти знову повертаєш мене до життя». «Здрастуй, Леве, давній друже! Який я радий бачити тебе!» Лев відвернувся. Він плакав від радощів і спішив витерти сльози кінчиком хвоста. Незабаром усі суглоби залізного дроворуба стали діяти, і він весело закрокував поруч з Еллі, Тотошком та Левом. Вони шукали плід. Дорогою Тотошко кинувся до купи водоростей, принюхався і почав розривати її лапами. «Водяний щур?» – спитала Еллі. «Стану я турбуватися через таку погань», – зневажливо відказав Тотошко. «Ні, тут дещо краще». Під водоростями щось раптом зблиснуло, і на превелику радість Еллі з'явилася золота шапка. Дівчинка ніжно пригорнула песика і поцілувала його замурзану мулом мордочку, а шапку заховала до кошика. Подорожні знайшли плота, міцно прив'язаного до жердин, забитих у землю. Обчистивши плота від мулу й багна, вони попливли вниз за течією річки з наміром обігнути острів, на якому зазнали лиха. Поминувши довгу піщану косу, мандрівники потрапили у головне русло великої річки. На правому березі виднівся чагарник. Еллі попрохала залізного дроворуба кермувати туди. Вона побачила на кущі капелюх страшила. «Ура!» – закричали всі четверо. Швидко знайшли і самого страшила, який висів на кущі у чудернацькій позі. Мокрий і розшарпаний, він не відповідав на запитання товаришів. Вода зовсім змила з нього рота, вуха і очі. Не вдалося лише віднайти чудовий ціпок страшила, подарунок мигунів. Напевне, його десь занесла вода. Друзі витягли страшила на піщаний берег, витрусили і розстелили на сонечку солому, повісили сушитись каптан і капелюх. Голова сушилася разом з висівками. Витрушувати дорогоцінний мозок дівчинка не наважилася.
Під сухою соломою знову напхали страшила, поставили на місце голову, і Еллі витягла з-за пояса фарби й пензлик, що зберігалися у непромокальній жерстяній коробці, яким вона запаслася ще у Смарагдовому місті. Перш за все, Еллі намалювала страшилові праве око, і воно дружньо і дуже ніжно підморгнуло дівчинці. Потім з'явилось друге око, а за ним вуха. І Еллі ще не закінчила рота, як веселий страшило вже співав, заважаючи дівчинці малювати. «Ей, ей, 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 о! Еллі знову врятувала мене! Ей, гей, гей, го! Я знову, знову, знову разом з Еллі!» Він співав, пританцьовуючи, і вже не лякався, що його побачить хто-небудь із підданих, адже це була зовсім пустельна країна. Лев стає царем звірів. Відпочивши після пережитого, мандрівники рушили далі. За річкою місцевість повеселішала, з'явилися тінисті діброви, зелені галявки. Через 2 дні подорожні увійшли до великого лісу. «Який чарівний ліс!» – захоплено вигукнув Лев. «Я ще не бачив таких причудових глухих лісів. Мій рідний ліс набагато гірший. Тут похмуро аж занадто», – зауважив Страшило. «Ані трішечки», – заперечив Лев. «Погляньте, який м'який килим із сухого листя під ногами, який густий та зелений мох звисає з дерев. Я хотів би залишитися тут назавжди. У цьому лісі, напевно, є дикі звірі», – сказала Еллі. «Дивно було б, щоб таке чудове місце не було заселене», – відповів Лев. І ніби на підтвердження цих слів, із гущавини лісу долинуло глухе ревіння багатьох звірів. Еллі налякалася, та Лев заспокоїв її. «Від моєї охорони ти у безпеці. Хіба ти забула, що Гудвін дав мені сміливість?» Уторована стежка вела їх на велику галяву, де зібралися тисячі звірів. Там були ведмеді, тигри, вовки, лисиці і чимало інших звірів. Усі з цікавістю розглядали Лева, по всій галяві вже рознеслося про його прибуття. Шум і ревіння вщухли, великий тигр виступив наперед і низько вклонився Левові. «Вітаємо тебе, царю звірів! Ти прибув вчасно, щоб знешкодити нашого ворога і принести мир звірам цього лісу». «Хто ваш ворог?» – спитав Лев. «У нашому лісі з'явилося страшне звірисько, схожий на павука, але у 10 разів більше за буйвола. Коли він суне лісом, то від нього залишається широкий слід від повалених дерев. Хто б до нього не потрапив, він хапає передніми лапами, підносить до рота і висмоктує кров. Ми зібралися порадитися, як нам його позбутися». «А леви у вашому лісі є?» – спитав він. «На наше нещастя жодного. Коли я знищу вашого ворога, ви визнаєте мене своїм царем і чи будете мені підкорятись?» «О, з задоволенням, з великим задоволенням!» – дружно заревіло звіряче збіговисько. «Я йду на бій!» – відважно заявив Лев. «Охороняйте моїх друзів, доки не повернуся. Де те чудовисько?»
«Он там», – показав тигр. «Іди стежкою, доки дістанешся великих дубів. Там павук перетравлює спійманого вранці бика». Лев дійшов до лігвища павука, оточеного поваленими деревами. Павук був значно бридкішим за 12-ногого звіра, виготовленого Гудвіном, і лев розглядав ворога з огидою. До величезного тулуба павука кріпилися могутні лапи з страшними пазурями. На вигляд звір був досить могутнім, однак голова його була посаджена на досить тонку шию. «Ось найслабше місце потвори», – подумав лев. Він вирішив кинутися на сплячого павука негайно. Приловчившись, лев зробив довгий стрибок і упав прямо на спину звіра. Перше ніж павук прокинувся, лев ударом пазуристої лапи перервав його тонку шию і миттю відстрибнув. Голова павука покотилася геть, а тулуб задряпав пазурами землю і невдовзі затих. Лев пішов назад. Прийшовши на галяву, де звірі з нетерпінням чекали на його повернення, він гордо заявив: «Віднині можете спати спокійно. Страшне чудовисько знищене». Звірі захоплено заревіли і урочисто присягнули йому на вірність. Тоді лев сказав: «Я повернуся, ось тільки відправлю Еллі до Канзасу, і буду правити вами мудро і милостиво». Стелла – вічно юна чарівниця рожевої країни. Решта дороги через ліс пройшли без пригод. Коли мандрівники вийшли з лісу, перед ними постала висока кругла скеля. Її неможливо було обійти. Обабіч дороги були глибокі провалля. «Важкенько дертися на цю гору», – сказав Страшило. «Але гора – це вже не рівнина. І коли вона стоїть перед нами, то виходить, через неї треба перейти». І він поліз на гору, щільно притискаючись до скелі і чіпляючись за кожен її виступ. Решта подорожніх рушила за Страшилом. Вони вже піднялися досить високо, як зненацька грубий голос гримнув із-за скелі. «Назад!» «Хто там?» – запитав Страшило. З-за скелі висунулася чиясь дивовижна голова. «Це наша гора, і нікому не дозволено на неї ступати. Але ж нам треба її перейти», – ввічливо заперечив Страшило. «Ми йдемо в країну Стелли, а іншої дороги тут немає. Ми, марани, нікого не пропускаємо через свої володіння». На скелю з реготом вискочив маленький кремезний чоловічок з великою головою на короткій шиї. Його товсті руки були стиснуті в здоровенні кулаки, якими він погрожував подорожнім. Чоловічок не здавався грізним і Страшило сміливо поліз далі. Але тут сталося дивовижне. Чудернацький чоловічок, пружно відштовхнувшись від землі, підстрибнув у повітря, немов гумовий м'яч, і з розгону вдарив Страшило у груди головою та дужими кулаками. Страшило з торчака полетів до підніжжя гори, а чоловічок, хвацько ставши на ноги,
Він устав присоромлений і, шкутильгаючи, відійшов від підніжжя гори. Залізний дроворуб змахнув сокирою, спробував гнучкість своїх суглобів і рішуче поліз вгору. «Вернися! Вернися!» – загукала Еллі, і, плачучи, схопили його за руку. «Ти розіб'єшся об скель! Як ми тоді складемо тебе у цій дикій країні?» Сльози Еллі примусили дроворуба повернутися. «Покличмо летючих мавп», – запропонував Страшила. «Без них тут не обійтись, пікапу-трикапу». Еллі зітхнула. «Може, Стела зустріне нас непривітно? Тоді ми станемо зовсім беззахисні». І тут раптом заговорив Тотошко. «Соромно зізнаватися розумному псові, але правду не сховаєш. Ми з тобою, Еллі, великі дурні». «Чому?» – здивувалася Еллі. «А тому, коли нас із тобою ніс вожак летючих мавп, він розповів нам історію золотої шапки, адже шапку можна передавати». «То що?» – все ще не розуміла Еллі. «Коли витратиш останній чар золотої шапки, передай її Страшилові, і в ньому знову буде в запасі три чари». «Ура! Ура!» – закричали всі. «Тотошенько, де наш рятівник?» «Шкода, звичайно», – скромно мовив песик, «що ця геніальна ідея не спала мені на думку раніше. Ми б тоді не постраждали від повені». «Нічого не вдієш», – сказала Еллі. «Що минуло, те не повернеш». «Дозвольте, дозвольте», – втрутився Страшило. «Це що ж виходить? Три, та три, та три», – він довго рахував на пальцях. «Отже, я та Дроворуб та Лев, ми зможемо наказувати летючим мавпам цілих 9 разів». «А про мене ти забув?» – ображено запитав Тотошка. «Адже я також можу бути володарем золотої шапки». «Я про тебе не забув», – зітхнувши, зізнався Страшило. «Та я вмію рахувати тільки до 10. «Це великий недолік для правителя», – серйозно зауважив залізний дроворуб. «І я займуся тобою у вільний час». Тепер Еллі могла сміливо витратити своє останнє чародійство. Вона вимовляла чарівні слова, а Страшило повторював їх, пританцьовуючи від радощів і погрожуючи кулаками войовничим маранам. У повітрі зашуміло, і зграя летючих мавп опустилася на землю. «Що накажете, володарка золотої шапки?» – спитав вожак. «Віднесіть нас до палацу Стелли», – відповіла Еллі. «Слухаємо». І мандрівники вмить опинилися у повітрі. Пролітаючи над горою, Страшило робив потворні гримаси з трибунам і відчайдушно лаявся. Стрибуни високо підскакували у повітря, та дістати мавп не могли і шаленіли від люті. Кільце гір, а з ними і вся країна маранів, швидко лишалася позаду. І зорові мандрівників відкрилась мальовнича родюча країна балакунів, котрої правила добра чарівниця Стелла. Балакуни були милі, привітні і працьовиті люди. Вони мали єдиний недолік – страшенно полюбляли базікати. Навіть на самоті могли цілими годинами говорити самі з собою. Всевладна Стелла ніяк не могла відучити їх від балаканини. Одного разу вона поробила їх німими, та балакуни швидко знайшли вихід, почали спілкуватися жестами і днями юрмилися на вулицях і майданах, розмахуючи руками.
Стелла побачила, що навіть їй не під силу переробити балакунів, і повернула їм голос. Улюбленим кольором в країні балакунів був рожевий, тоді як у жуванів – блакитний, у мигунів – фіолетовий, а в смарагдовому місті – зелений. Будинки і паркани були рожеві, а мешканці вбрані в яскраво-рожевий одяг. Перед палацом Стелли мавпи опустили друзів. Вартували біля палацу три красиві дівчини. Вони з подивом і острахом спостерігали появу летючих мавп. «Прощавай, Еллі!» – сумно сказав вожак мавпу Ора. «Сьогодні ти викликала нас востаннє!» «Прощавайте, прощавайте!» – закричала Еллі. «Красно дякую!» І мавпи, зареготавши, з шумом полетіли. «Не дуже радійте!» – гукнув їм навздогін Страшила. «Наступного разу у вас буде новий повелитель, і від нього ви так легко не відкараскаєтесь!» «Чи можна бачити добру чарівницю Стеллу?» – з похололим серцем запитала Еллі дівчину з варти. «Скажіть, хто ви такі, чого сюди прибули, і я доповім про вас», – відповіла найстарша. Еллі розповіла, і дівчина пішла доповідати, а інші почали розпитувати мандрівників. Та не встигли вони ще нічого дізнатись, як дівчина повернулася. «Стелла запрошує вас до палацу». Еллі умилася, Страшила почистився, залізний дроворуб змастив суглоби і ретельно надраїв їх ганчірочкою з наждачним порошком. А лев довго обтрушувався, здіймаючи пилюку. Їх нагодували ситнім обідом, а потім привели у розкішно прибрану рожеву залу, де на троні сиділа чарівниця Стелла. Вона видалася Еллі дуже гарною, доброю і надзвичайно юною, хоча вже чимало століть правила країною балакунів. Стелла лагідно усміхнулась до прибульців, запросила їх сісти у крісла і, звертаючись до Еллі, мовила: «Розповідаю свою історію, дитя моє». Еллі розповідала довго. Стелла та її помічники слухали з великою цікавістю та співчуттям. «Чого ж ти від мене хочеш, дитя моє?» – запитала Стелла, коли Еллі скінчила. «Поверніть мене у Канзас до тата і мами. Як подумаю, що вони побиваються за мною, то серце моє крається від болю і жалю». «Але ж ти казала, що Канзас – нудний і сірий курний степ. А в нас, бач, як гарно. І все ж таки я люблю Канзас більше, ніж вашу чудову країну», – палко відповіла Еллі. «Канзас – моя батьківщина. Твоє бажання здійсниться, але ти повинна віддати мені золоту шапку». «Ой, з задоволенням, добродійку. Щоправда, я хотіла передати її Страшилові, але певна, що ви розпорядитесь нею краще за нього». «Я зроблю так, щоб чари золотої шапки пішли на користь твоїм друзям», – мовила Стелла і звернулася до Страшила. «Що ви думаєте робити, коли Еллі покине нас?» «Я волів би повернутися до Смарагдового міста», – статечно відповів Страшило. «Гудвін призначив мене його правителем, а правитель мусить жити в тому місті, яким він править, бо я не можу керувати Смарагдовим містом, коли залишусь в рожевій країні. Але мене тривожить зворотний шлях через країну Маранів і Велику річку, де я тонув. Одержавши золоту шапку, я викличу летючих мавп, і вони віднесуть вас у Смарагдове місто.
Не можна позбавляти народ такого чудового правителя. «То це правда, що я чудовий?» – просяявши, запитав Страшило. «Більше того, ви єдиний, і я хочу, щоб ви стали моїм другом». Страшило вдячно вклонився добрій феї. «А ви що хочете?» – звернулася Стелла до залізного дроворуба. «Коли Елі покине цю країну, – сумно почав той, – я дуже нудьгуватиму. Але я хотів би потрапити до країни мигунів, які обрали мене своїм правителем. Я намагатимусь добре керувати мигунами, котрих дуже люблю». «Другий чар золотої шапки примусить летючих мав перенести вас у країну мигунів. У вас немає такого чудового мозку, як у вашого товариша Страшила Мудрого. Зате ви маєте любляче серце, у вас такий блискучий вигляд, і я певний, що ви будете чудовим правителем для мигунів. Дозвольте вас вважати своїм другом». Залізний дроворуб поволі схилився у поклоні перед Стеллою. Потім чарівниця звернулася до Лева. «Тепер ви розкажіть про ваше бажання. За країною маранів є чудовий дрімучий ліс. Звірі того лісу визнали мене своїм царем. Усі погодилися з нею, що краще розпорядитися золотою шапкою неможливо, і прославили доброту і мудрість Стелли. «Але як же ви повернете мене до Канзасу, добродійко?» – нагадала дівчинка. «Срібні черевички перенесуть тебе через ліси і гори», – відповіла чарівниця. «Коли б ти знала їхню чудодійну силу, то повернулася б додому того ж таки дня, коли твій будиночок розчавив злу Гінгему. Але в такому разі я не одержав би свій чудовий мозок», – вигукнув Страшило, «я й досі лякав би вороння на фермерському полі. А я не одержав би своє любляче серце», – сказав залізний дроворуб, «я стояв би в лісі і ржавів, аж доки розсипався би на порох. А я й досі лишався боягузом», – проривів лев, «і, звичайно, не зробився б царем звірів». «Ваша правда», – відповіла Еллі. «І я ані скілічки не шкодую, що мені так довго довелося прожити в країні Гудвіна. Я всього лиш слабка маленька дівчинка, але я любила вас і намагалася допомогти вам, любі мої друзі. Тепер, коли здійснились ваші заповітні бажання, я мушу повернутися додому. Так записано у чарівній книзі Вілліни. Нам боляче і сумно розлучатися з тобою, Еллі», – мовили Страшила Дроворуб і Лев. «Та ми благословляємо ту хвилину, коли буревій закинув тебе до чарівної країни. Завдяки тобі ми пізнали найдорожче і найкраще, що є на світі – дружбу». Стелла усміхнулася до дівчинки. Еллі обняла за шию великого сміливого лева і лагідно скуйовдила йому густу кошлату гриву.
Потім поцілувала залізного дроворуба, і той гірко заплакав, забувши про свої щелепи. Відтак погладила пухкого, напханого соломою страшила і поцілувала його миле, добродушне, розцяцьковане обличчя. «Срібні черевички мають багато чарівних властивостей», – сказала Стелла. «Та найдивовижніша з них та, що, ступивши три кроки, вони перенесуть тебе хоч на край світу. Варто лише стукнути каблучком о каблучок і назвати місце. То нехай же вони зараз перенесуть мене до Канзасу». Та коли Елі подумала, що вона назавжди розлучається зі своїми вірними друзями, з котрими їй довелося стільки всього зазнати, котрих вона стільки разів рятувала і котрі в свою чергу самовіддано рятували її, серце в неї стислося від болю, і вона голосно заридала. Стела зійшла з трону, ніжно обняла Еллі і поцілувала її на прощання. «Вже час, дитя моє», – лагідно промовила вона. «Розлучатися важко, та час зустрічі солодкий. Згадай, що за хвилину ти будеш удома і обіймеш своїх батьків. Прощавай, не забувай нас». «Прощавай! Прощавай, Еллі!» – вигукнули всі. Еллі схопила тотошка, стукнула каблучком об каблучок і гукнула черевичкам. «Перенесіть мене в Канзас до тата й мами!» Шалений вихор підхопив Еллі. Все попливло перед її очима. Сонце заіскрилось на небі вогненною дугою, і перш ніж вона встигла злякатися та раптово опустилася на землю, що перевернулась кілька разів і випустила з рук тотошка. Закінчення. Коли Еллі опам'яталася, то побачила неподалік новий будиночок, котрий збудував її тато замість фургона, віднесеного буревієм аж на край світу. Мама вкрай здивована, дивилася на неї з ганку, а від скотерні, відчайдушно розмахуючи руками, біг радісний тато. Еллі кинулася до них і помітила, що вона в самих лише панчохах. Чарівні червички десь загубилися під час останнього, третього її кроку. Та Еллі не пошкодувала за ними, адже у Канзасі чудес немає. Вона опинилася в маминих обіймах, і та обсипала її цілунками і плакала від щастя. «Ти часом не з неба повернулася до нас, моя крихітко. О, я побувала у чарівній країні Гудвіна», – просто відповіла дівчинка. «Та я весь час думала про вас. І чи ти їздив, татусю, на ярмарок?» «Ну що ти, Еллі», – відповів батько, сміючись і плачучи водночас. «Хіба нам було до ярмарку? Ми подумали, що ти загинула, і дуже побивалися за тобою». Кілька днів Еллі безперервно розповідала про дивовижну країну Гудвіна та про вірних друзів мудрого Страшила, доброго Дроворуба, сміливого Лева. Тотошко був присутній при цьому. Він не міг підтвердити розповіді Еллі словами, бо, повернувшись до Канзасу, втратив мову, однак його хвостик красномовно підтверджував все, що казала Еллі. Зайве говорити, що поєдинок із сусідським Гектором відбувся того ж таки вечора, після повернення тотошка із чарівної країни. Поєдинок закінчився в нічию, і супротивники
сповнилися такою великою повагою один до одного, що стали нерозлучними друзями, і відтоді відбивалися від навколишніх одноплемінців удвох. Фермер Джон поїхав у сусіднє місто на ярмарок, взяв із собою Еллі і зводив її до цирку. Там вона несподівано зустріла Джеймса Гудвіна, і радості обох не було меж. Орфін Джус і його дерев'яні солдати. Повість, казка. Самобутній столяр. Десь у глибині безмежного північноамериканського материка, оточеного великою пустелею та кільцем неприступних гір, лежить червона країна. Там жили добрі і злі феї. Там розмовляли тварини і птахи. Там цілорічно було літо, і під вічно гарячим сонцем росли на деревах небачені плоди. Південний захід чарівної країни населяли жувани, боязкі та милі люди, у яких дорослий чоловік на зріст був не вищий за восьмирічного хлопчика з тих країв, де люди не знають чудес. Володаркою блакитної країни жуванів була Гінгема, зла чаклунка, яка мешкала в глибокій темній печері, до якої жувани боялися навіть наблизитись. Та на превелике диво всіх знайшовся серед них чоловік, який збудував собі дім неподалік житла чаклунки. Це був такий собі Орфін Джус. Від своїх добрих і лагідних одноплемінників Орфін Джус ще в дитинстві відрізнявся сварливою вдачею. Він рідко грався з дітьми, але коли і вступав до гри, то вимагав, щоб усі йому підкорялись. Отож, гра з його участю здебільшого закінчувалася бійкою. Батьки Орфіна померли рано, і хлопчина взяв собі за учня столяр, який жив у невеличкому селі Когида. Підростаючи, Орфін ставав все незлагіднішим, і коли опанував столярне ремесло, не жалкуючи, залишив свого вихователя, навіть не подякувавши за науку. Однак добрий ремісник дав йому інструменти та все необхідне для початку роботи. Орфін став вправним столяром. Він майстрував столи, ослони, сільськогосподарські знаряддя і чимало іншого. І хоч як це не дивно, сварлива вдача майстра передавалася і його виробам. Змайстровані ним вила намагалися штрикнути свого володаря в бік, лопати вціляли в лоб, граблі намагалися зачепити його за ноги і перекинути. Орфін Джус втратив покупців. Тоді він узявся за іграшки. Проте у врізблених зайців, ведмедів та оленів були такі люті морди, що діти, поглянувши на них, жахалися і потім плакали всю ніч. Іграшки припали.